О 7 ранку український кордон незаконно перетнув уже 7-й так званий гуманітарний конвой. 74 вантажівки заїхали через російський пункт пропуску Донецьк. 55 машин, за словами заступника начальника МНС Федерації Олега Воронова, прямують у Донецьку область, решта – у Луганську. Журналістам показали два десятки КАМАЗів, які приїхали в Макіївку. Машини напівпорожні. Основна частина груза – це електроматеріали і комплектуючі, предназначені для відновлення енергоснабження пострадавшим регіонам. Также в составе колонн присутствуют горюче-смазочные материалы и строительные материалы. Выключатели, переходники, изоляторы. Там порядка 50-60 наименований различных грузов и комплектующих. Представители ОБСЕ досматривали груз? Я лично не видел. Українські прикордонники російські вантажівки не перевіряли. Міжнародний комітет Червоного Хреста не супроводжував. В МЗС України заявили, що гуманітарних конвоїв не існує. Це ще один спосіб забезпечити бойовиків. Каравани російських КАМАЗів, які Федерація називає гуманітарними конвоями, вже 6 разів незаконно ввозили вантажі в Україну без погодження супроводу Червоного Хреста та митного контролю. Попередній конвой зайшов на початку місяця. У Донецьк та Луганськ прибули 10 вантажівок. За даними російської влади, вони привезли паливо і медикаменти. За інформацією ЖРНБО, на зворотньому шляху машини вивезли в Росію обладнання з українських військових заводів та тіла загиблих громадян Федерації.